Всім привіт, друзі! Я вам хочу детально показати суперкласний та зручний комплектик для дівчинки від бренду Джордж. Маємо зручний, стильний світшотик, лосіни, а також пов'язочку. Давайте почнемо зі світшотика. Дивіться, який класний, стильний кріз, ось таким бантиком. Маємо принт, ось такий навіть трішечки об'ємний, дуже стильно та прикольно виглядає. В складі у нас 80% бавовни, тому матеріал максимально м'який та приємний на дотик. Маємо довгі зручні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці і також зручний круглий виріз голови. Ось так. Ззаду принта уже не маємо. І всередині у нас легесеньке утеплення. Ось така м'яка та приємна лісова маєчка. Легінси також дуже стильні. Подивіться, який приємний колір і класний принт по всій довжині. Маємо зручну поясничку, яка не буде перетискати. Вони майже зі 100% бавовни, тому просто нереально м'які і приємні на дотик. І, до речі, дуже добре тягнуться, що дуже зручно. Ось так. І супер стильна ось така мила пов'язочка зі 100% бавовни. Вона йде з бантиком і на зручній гумочці і має ось таку класну липучку. Дуже класний комплект, він ідеально підійде для ваших щоденних прогулянок. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити комплекти онлайн, навіть не виходячи з дому, що дуже зручно та практично. Тож вдалої вам покупки, друзі!